продовжуємо наш ремонт. Чергове відео, так можна гучно назвати його дайджестом по нашому ремонту. Значить, у нас ось така ось погодка, як ви бачите, зі стріхи збігає. Дуже добрячий пройшов дощик, дуже добрий, ну, не знаю, не міряв навіть скільки там промочило, все, ну, нормально. Вчора вночі почало так мрячити, потім під ранок сильніший пішов, не ливень, нічого, тихенький, нормальний, але такий добрячий. І сьогодні в день до обіду лило нормально, і зараз таке мрячка то пуститься, то зупиниться. Значить, що було зроблено за цей час від першого відео дайджесту, яке я знімав, посилання заставлю в верхній частині в описі. І в описі, і в верхній частині екрану зараз також весь список відтворення по нашому комбайну Славутичка ZS9.1, ви можете переглянути по бажанню. Значить, що було зроблено? В минулому відео я показував, що ми витягли решетний стан, соломотряси, підшипники дивилися, що до чого і що і як. Значить, на даний момент вже майже, буквально залишилося 10% роботи по встановленню решетного стану повністю. Тобто тут ось залишилось замінити тут silent блок і тут нормальні, просто поставити і все на місце. Також і з цієї сторони. Значить, що планується? Ми чули, що є така штучка тут, як момент, ну, будемо кажучи, зажигання цих решет. По підкасті одного із славутичоводів в нашій групі, точніше в групі Романа Березовського під патронатом Романа в Вайбері, посилання теж, я думаю, Роман, якщо захоче, застави під цим відосом в коментарях. Нам один чоловік порадив виставляти це зажигання слідуючим чином. Значить, затягувати повідки сайлент-блоками в центральному положенні ходу решет. Тобто цей палець, який виходить, виставляємо приблизно по центру оцього вікна з прорізом, де воно ходить, і затягуємо сайлент-блок, що нижній, що верхній. Так робимо і на грохоті, ну ми так зробили. Так ми зробимо і на верхньому решеті, але ще ж із-за того, що недозбиране, ще так тут нічого не зроблено. Тобто ви зрозуміли, так, суть питання по центру. От питання в слідуючому, друзі, хто там, ну, більш досвідчений, своє ставлення, будь ласка, викажіть, до цього, чи правильно ми зробимо. Ну, в принципі, я думаю, що правильно. Дуже важлива ваша допомога в даному питанні, щоб у нас там не рвало решетний стан. Бо хтось каже, там якісь планки потрібні для встановлення цього ходу вірного. Ну, а от нам порадили зробити так, приблизно по центру виставляєш, затягуєш, і тоді воно буде ходити. Ну, ми ще перевіримо це, як зробимо повне встановлення, завершимо, і попробуємо провернути решетний стан, чи як воно буде провертатися, чи добре, чи не добре, чи легко, чи не легко. Гровекс – комфортний магазин Аграрія. Значить, що у нас тут? Тут у нас далі те, що тут недороблено ще. Підшипники ці все повністю розбиралося, а тут такий качення підшипник, ну така втулочка, там помінялися сальники, помилося, помазалося, лишніх люфтів, в принципі, зайвих немає, то зібралося назад. Значить, тут у нас там ці маленькі підшипники, да? Чи теж такий самий? Теж такий самий глазок та око, будемо так його назвати. Теж таке саме, в принципі, помазалось, почистилось, помилося, все хорошо. Значить, що у нас тут на оцьому ексцентрику, той, що тіліпає, виходить, решетний стан, оцей. Тут великий такий підшипник, ну теж, в принципі, він по ходу, ну, міняний був, тому що видно, що цей ж вал оцей, чи штовхач цей міняний, бо колір білий. В принципі, тут теж було все нормально. Значить, що у нас по далі? Тут, в принципі, ще нічого не робили, бо, як то кажуть, розібрали одне, вже ж до закінчувати одне, а потім вже починати, власне кажучи, інше. Зараз покажу з цієї сторони, що тут робиться. Ну, така сама історія ось. Точно така, тут Юрко Речах зняв, теж треба доробити. І ось так, нижнє поставили, те поставили. Ну, тут теж саме, тут Речах цей старенький, бо в його кольорі ще. Теж знімали,
щоб нам дістатися, ну, що на тій стороні, що на цій, дістатися до цього підшипника самого підвісного на валу, там, що всерединки стоїть. Розмір я не скажу, ми не дивилися, помастили і все, бо все було нормально тут. Ось, що у нас далі тут іде. В принципі, по роботах так все. Зараз, напевно, перейдемо всерединку, дістану телефон, щоб підсвітку зробити, щоб було видно, що до чого. Так, ну, значить, по решетному стану у нас замінені пази на нові. Вильот зробили ми на сантиметр довші від тих, що були до ремонту. Тобто у нас тут було, по-моєму, отут от металу, я маю на увазі, тут от оцього металу, що зараз по центру екрана, вильот отут паза цього на сантиметр довше. Ну він новенький, він приліг, ніяких щілин, ходить легенько туди-сюди, ми як штовхали його, навіть не на всіх сален-блоках, коли на місці не стояли. Так само і тут. Тобто більш-менш, ну, нормально, коротше кажучи. Так, що у нас? Ну, грохот теж така сама історія, виходить, з тими пазами. Теж зробили на сантиметр виліт більше, що спереду, що по боках. Ну, тобто все, зараз щілин в палець, чи в два, чи в скільки там було, ну, в палець, по-моєму, точно було. Нічого цього діла немає. Звісно, барабан почистили, точніше, під барабання почищено, все там чистенько, ну, все як повинно бути. Правда, бічі теж нам треба будуть під заміну. Треба буде міняти. Вже замовили, дорогі, правда, ну, нічого, що ви хотіли? Точніше, ми нічого не хотіли. Так, нижня решета у нас теж по такому самому принципу зроблено, по пазах привідкрити зараз. Так що все тут, в принципі, більш-менш в порядку стало. Ось. Так, що у нас далі? Давайте по клавішах зараз стану, щоб верхівку вам показати. Всередині комбайн ми не фарбували фарбою, тільки загрунтували. Значить, бокові стінки були зачищені від іржі. Бокові стінки, права і ліва, стелю фарбували в проблемних місцях. Тобто було зачищено, де особливо іржа там виступала. Там ми і фарбували це все діло. Але, скажу так, на вигляд, вживу, він вже набагато краще виглядає зсередини, навіть після тільки ґрунтування, тільки ґрунтовки, набагато краще він почав виглядати. Тобто, нормальним, як то кажуть, шляхом йдемо, правильним. Ось, що у нас тут ще показати. Ну, клавіші на передньому валу, там спереду, поміняні всі підшипники на абсолютно нові. Встановлювали наші підшипники. Єдине що, виходить, додавали, додаткове змащення робили підшипників, не відкриваючи обойму, виходить, саму. Ось такою ось нехитрою штучкою зараз вона трошки грязючі полезало, але вона вже своє одробила, треба іншу іголку сюди встановлювати. Ось таким ділом. Ну, ігла береться взагалі ветеринарна з найбільшим отвором, а тут у нас та зламалася і треба було пару підшипників ще дошприцувати і поставили обичну, ну, як сказати, з пластикового шприца, коротше кажучи. Получається, якщо обойма у вас желізним... Йор, принеси підшипник, а? З желізною закривачкою тією, не з пластиковою, як от на інших підшипниках, а з желізною. І якщо її ти відкриваєш, то можеш не закрити нормально, і він тоді випаде. А так, змазки з заводу, ну, мало, мало. Всі, я думаю, багато хто знає, що виробники щось тут кривлять душею. Якщо ви будете ставити навіть нові підшипники, вони довго у вас працювати не будуть без нормальної додаткової змазки. Змащуємо ми їх циатімом. Ну, називається змазка така, вона там до плюс 90, по-моєму, і до мінус 40 щось таке зберігає свої властивості. Ну, і порівняно по ціні, якби нормально. Значить, поки Юрко зараз принесе підшипник. Йор! Я не почув чи ні? Ти підшипник принеси! Любий! Що у нас ще сказати? Ага, дякую за підказки всім, хто дає в коментарях до подібних наших відосів. Значить, ми дивилися, ну, ми побачили самі, ну, тим не менш, дякую за підказки. Ми завжди, в принципі, раді нормальним підказкам. Значить, за що веду? За оці труби конприводів, в яких йдуть вали. Ложи десь тут. Зараз повернемося до цієї теми. Вали.
тріщинки були отам от. По центру екрану, так, да, болячки є, ми все попівдварювали, не підсилювали, просто ну, нормально я заварив, там нормальний шов поклав, будемо дивитися. Повинно, в принципі, нормально триматися. Було таке діло, так, тут було. Значить, ось його, приніс. Підшипник ось до чого веду. Залізна такий, ну, пильник цей залізний, і все рівно ж резинове кільце є біля самої обойми. І ми під цю обойму, виходить, засовуєш цю іголочку і, допустим, там в трьох місцях тут, тут і там зробили це все діло, підшприцанули і все, і нормально. Як ви це все діло зрозуміли, був старий підшипник з пластиковою обоймою, ми просто на вигляд приблизно по часу, скільки треба стояти, щоб там скільки об'єм з цього тіму попав під... як то кажуть, під цей захист, під пильничок. Подивилися, просто відкрили, о, отак, допустим, за такий час там три точки, нормальний об'єм буде. І все, і ми зрозуміли, що нам там три точечки, по два качка, там, чи по скільки воно там струєчкою тоненькою кладе, і все буде нормально. Ось, ну, в принципі, на кінець можна. Юра, ну, піди, крутни ці клавіші. Клавіші в... Ну, крутяться, в принципі, неважко, я б сказав, і тихенько. Не туди ти крутиш, це ти крутиш всередину. Дай-ка раз. Во. Ну, отак, в принципі, ніяких зайвих звуків немає, зазорчик більш-менш там. Ну, виставили рівненько, щоб... Все було нормально, нічого ніде не чиркало, там, не чіпляло і все тому подібне. Ззаду підшипники тут старі, але ми їх проінспектували. Тобто тут був замінений підшипник на валу самого приводу, бо він відкрився, виходить, був вже відкритий. А оці всі, вони абсолютно ніякого люфту не мали, просто ми їх пошприцували і все. Тобто порушень ніяких ззовні не спостерігалося. Тепер трішки про плани. Значить, далі плани, ну, ясна справа, доробити це все діло, докрутити. І далі вже ззовні будемо дивитися ці всі шківки, ну, тобто підшипники, я маю на увазі, що є. От з домолотом подивитися, там підшипники в ньому, що там порядок, непорядок. Натяжні оці всі жовтеньким кольором, не жовтеньким, синеньким, ну, не важливо, коротше кажучи, яким кольором, просто взяв в сторону і пішли. Оці конприводи, ці всі, чи нажатку, не нажатку, все це будемо переглядати. Зерновий елеватор, не знаю, ну ще подумаємо, будемо знімати чи не будемо. Ну, як буде доступність, якщо будемо впевнені, що все ми до чого хотіли, до того дібралися, то тоді ми не будемо його знімати. А якщо будемо не впевнені, то тоді знімемо. Хоча, якщо зняти, тут набагато зручніше буде працювати з внутрішніми отими конприводами, які йдуть всерединки, там, ну, більше місця буде зручніше. Заодно і плануємо в білому кольорі так і залишити цей елеватор, і його буде зручніше і помити, пофарбувати, щоб висох там, і потім встановити. Ну, так, будемо дивитися, будемо розповідати, що до чого. На цьому, в принципі, будемо завершувати. Такий об'єм робіт виконано. Ну, в принципі, йдемо по плану. Не сидимо. Трошки якби погода завадила, але дощу ми зараз раді, можна сказати, як ніколи, як не крути. Так що так, все, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, допомагайте підказками, ми завжди раді. Все рівно, комбайн як не крути новий. А основному питання до слову течоводів на рахунок цього виставляння, запалення, зажигання, як його правильно назвати, решетного стану. Це дуже цікаво, бо це є проблемою. Якщо там невірно буде, то буде рвати решетний стан. Все, Юра, до побачення. Пока-пока.